І зараз ми про те, що ж, скажімо так, з 1 грудня це все означає для самих фондів, поговоримо з Андрієм Приходьком, це директор та засновник благодійного фонду «Міжнародний благодійний фонд солдатів миру», також він адвокат. Пане Андрію, дякую, що змогли долучитися. Доброго дня всім. Так, і ось дійсно ще 1 грудня дехто із волонтерів вже написав, що там позастрягали машини, не пропускали машини на кордоні. І зараз за ці дні вже частина машин просто зібралася і не можуть в'їхати з цією гуманітарною допомогою. Що їм робити? Як їм бути? Особливо, якщо люди ще виїздили тоді, коли ще нових правил не було, і були навіть скарги про те, що нібито на кордоні навмисне затримували чергу, аби оце пробила північ, як то кажуть, і вступив в дію цей закон. Ну, насправді це не зовсім відповідає дійсності, тому що на самому сайті навіть Державної митної служби написано, що є перехідний все-таки період до 1 квітня, 3 місяці, можна подавати декларацію в письмовому вигляді, таким чином, як це відбувалося і раніше. І насправді ті зміни, які відбуваються особисто, я вважаю, вони є позитивними. Так, звичайно, будь-яка регуляція створює певні перешкоди для тих осіб, які займаються гуманітарною допомогою для благодійних фондів. Особливо це складно для звичайних людей, які допомагають військовим, тому що в фондах там є бухгалтери, є персонал, які можуть допомагати це все робити, які там юридично підковані, можуть почитати постанову і зайти в цей електронний кабінет. А що стосується звичайних волонтерів, звичайних людей, які виїжджають там для того, щоб завести, наприклад, один той самий дрон, то, звичайно, для них це ускладнює процедуру. Але однозначно оце регулювання потрібно зробити, тому що, ну, ми бачили ряд кримінальних справ і дуже багато було історій вже, коли цю гуманітарну допомогу крадуть, продають, заробляють на ній гроші. Багато схем з'явилося, які завозять товари нібито під приводом того, щоб передати на ЗСУ або якимось там, ну, особам, які цього потребують, а насправді ці товари попадають на полиці в супермаркеті і потім продаються. Тому те, що робить зараз держава, я особисто як керівник благодійного фонду вважаю це абсолютно правильно. Ми ще не завозили, але вже відтестували оцей кабінет. Нічого складного там немає. Там всі ті ж три документи, які були раніше, це декларація про завезення, це відомість облікова, яка гуманітарка в тебе є, і це акт про передачу гуманітарної допомоги кінцевим споживачам. Тому нічого катастрофічно, радикально цей кабінет не змінює. Пане Андрій, але вибачте, от один момент, щодо якого, ну, я насправді за облік, так? Хоча, знову ж таки, от ви кажете, було багато справ там про те, хто краде гуманітарку і так далі. Зазвичай там фігурували, скажімо так, непрості оці от благодійні фонди, які от возять, от знову ж таки, сьогодні буквально годину тому пост волонтерки про те, допоможіть хтось, хто зареєстрований в цій системі, бо застряли машини з маскувальними сітками. Ну, ніхто не буде маскувальні сітки перепродувати. Абсолютно. Абсолютно. Я про цей момент... Найбільша проблема в цій всій ситуації в тому, для нас так само, да, от вони створили оцю систему, але немає телефону гарячої лінії. От людина просто елементарно не знає, як користуватися, тому що ніхто не знає. Його тільки там пару днів назад впровадили. І немає куди зателефонувати і в кого запитати. Отут дійсно є величезна проблема. Тому що, ну, як на мене, отам на тому сайті великими червоними буквами повинен бути круглодобовий 24/7 номер телефону, за яким робочий можна, і тобі допоможуть. На жаль, там того телефону немає, розумієте? В цьому є величезна проблема. Тому що, якщо в спокійному режимі людина, сидячи в офісі, вона зайде там і розбереться. А коли людина стоїть на кордоні і сидить, вибачте мене, там 2 суток чи 3 суток не спала і сидить, і в неї комп'ютера немає під рукою, це з телефону людина заходить, розумієте, зі смартфону і намагається там щось заповняти, то я переконаний твердо, що повинен бути круглодобовий телефон гарячої лінії, де розкажуть, покажуть, допоможуть. Особливо, наприклад, відсутність інтернету. Немає інтернету, як заповнити? Є проблеми.
Тому пане Андрій, і ще от один момент. Можливо, знову ж таки, ви як от саме в міжнародному фонді якось у вас по-іншому це працює, але було вказано також, що знову ж таки та сторона, тобто якісь західні фонди, які надають цю допомогу, вони також мають оце все обліковувати, записувати і так далі. Наскільки знову так? Ні. Тільки той, хто завозить гуманітарну допомогу, хто під егідою кого перетинається кордон, той подає декларацію. Тобто, якщо умовно Червоний Хрест Німеччини надає там 100 пар термобілизни, вони не мають писати ніяких документів, це має записати той фонд в реєстрі, ну, який виключно в реєстрі український фонд, який це завозить, який це приймає, потім розподіляє? Фонд, який організовує цю передачу, дивіться, міжнародний фонд так само може зайти туди, ввести ці всі дані, це все облікувати, показати і завести. От, але дивіться, якщо нам українцям складно зайти, то міжнародний благодійний фонд також його треба, знову ж таки повторюся, повинна бути контактна особа, гаряча лінія, які допоможуть це зробити, які підскажуть, як зайти. Тому що дивіться, там вхід в кабінет здійснюється електронним цифровим підписом. Якщо це громадянин Німеччини, в нього такого підпису апріорі немає. Немає. Тому в цього фонду повинно бути якесь українське представництво, бо представник в Україні, хто має електронний цифровий підпис, виданий відповідно до чинного законодавства України, і з допомогою якого можна буде зайти в цей кабінет. Але знову ж таки повторюся, поки що можна завозити по бумажним деклараціям. Поки що введений оцей перехідний період для того, щоб відтестувати цю систему. Тому якщо в когось застряла гуманітарна допомога і фонд безпосередньо іноземний, то немає проблеми, заповнюйте декларацію бумажну і завозьте. Пане Андрій, а от ще один такий момент, тому що також уже згадувалися в контексті обговорень цих везень, в тому числі і автівки, є така практика, що, знову ж таки, не всі військові частини хочуть брати на баланс саме оці от пікапи, тому що, знову ж таки, вони там мають певну кількість техніки, яку можуть взяти на баланс. Їм набагато вигідніше почекати, умовно, ті самі хамві, коли їм видаде десь держава, ніж брати на баланс пікапи. Що робити тоді, от відштовхуючись від нових умов 1 грудня, от з машинами, людям, які ввозять машини? Тому що, по суті, багато з них реєструється на військових. Це насправді не тільки з машинами. Я вам скажу, до нас на фонд прийшло з Америки там декілька контейнерів, багато тонн продукції. Це спортивне харчування. І в нас була така проблема реально, що ми не могли передати, тому що командири військових частин не хочуть брати, тому що кажуть, дайте нам українську сертифікацію, там кучу процедур. І для того, щоб ми могли його прийняти. А нам, щоб це зробити, реально, не дивлячись на те, що ми юристи, ми прикинули, нам треба 6 місяців, щоб пройти ці всі процедури сертифікації. І виходить, що в нас заштопорилося. Тобто товар лежить в вагонах, на цьому ми платимо за щоденне там перебування зі своїх коштів, і нема кому передати. Дійсно, такі проблеми бувають. І така ж сама ситуація з автівками. Тому що приходять машини, розумієте, дивіться, благодійний фонд, він же як працює. І подзвонили за кордону донори, кажуть, в нас є там щось, візьмете, ми беремо все. Розумієте, ми забираємо все. Ми його забираємо сюди в Україну, а тоді вже тут, коли воно вже приїхало, тому що його ще треба доставити. Наприклад, з Америки до нас вантаж йшов 8 місяців. 8 місяців він йшов до нас, коли він прийшов, ми тільки після цього почали шукати, кому цей вантаж передати. Тому такі проблеми фондів є. І тут дійсно я погоджуюся з представниками благодійних фондів, що менш за все в цей момент хочеться думати про таможню і про перетин кордону. Тому що в тебе переговори з донором, в тебе переговори з тим, кому цю допомогу передати, з тим, де це зберігати. І є пане Андрію, а ще якщо протерміновані, наприклад, ліки чи їжа за той час, поки доїхало, от знову ж таки, що робити в цих ситуаціях? Дивіться, в нас така ситуація була. Два способи. Перший спосіб, ми пішли через Укрдержслужбу для того, щоб підтвердити юридично, що воно придатне. І ми таким чином пролонгували срок використання офіційно. Тільки після цього змогли передати нашим військовим ці спортивні батончики, спортивне харчування. От. Інша ситуація, там, де в нас прийшла медицина, і нам не підтвердили це, ми його знищили актами списання відповідно до законодавства України. Я зрозуміла.